До Дня Валентина в центрі Ужгорода, як і в інших 26 містах України, пройшла акція «Я люблю своє місто за». Кожен охочий міг залишити свій відгук про місто. За гарний клімат, за людей, за каву та за архітектуру. Жителі Ужгорода говорили, за що вони люблять наше місто. Я особисто люблю його за сакури. Окрім самих жителів, свої думки залишають і туристи, для яких перше враження про Ужгород склали місцевий транспорт та краєвиди. Перше враження – це була 58-ма маршрутка, після якої 15 хвилин ще боліли ноги, але взагалі вразив Ужгород смачною кавою, теплими і дуже такими приємними зустрічами, тому що тут надзвичайно добрі і такі світлі люди і прекрасним виглядом з вікна на місто, що простягається і зачаровує. Не меншу роль у враженні про місто відіграють і його жителі – доброзичливі та комунікабельні. Я його люблю, тому що це дуже тепле місто, воно насичене життям, бажанням, прагненням, роботою. Тут люди дуже самостійні і працьовиті, і вони дуже відкриті до спілкування. Акція передбачає і висловлювання побажань. Що потрібно та варто покращити чи змінити? Дехто хоче бачити Ужгород чистішим, хтось за дворівневий паркінг, але найбільше прагнуть покращити інфраструктуру та дороги. Такі більш практичні речі, якісь там дороги. Велодоріжки, так. Да. Це дуже важливо, бо, знаєте, ну ніде їздити людям на оцих біциглях. От. Но, тут, ну, розумієте, тут таке все дуже гарне, воно все є. Кав'ярні є, кава дуже хороша є. А, я знаю, що треба покращити. Треба покращити логістику і більше ресурсів надавати для громадської діяльності. Основна мета акції – дізнатися думку містян та гостей Ужгорода про місто. Після закінчення акції організатори планують зустрітися з міською владою для обговорення. Ці побажання, вони будуть оброблені, бо це, ну, дійсно, навіщо проводяться якісь акції, якщо вони не мають мати якогось результату. І є такий інструмент публічних консультацій, для того, щоб можна було консультуватись і для того, щоб можна було щось змінити, потрібно знати, чого саме хочуть люди. Зустрітися з міською владою організатори планують уже найближчим часом та сподіваються, що та їх почує та візьме до уваги усі побажання.